У Миколаєві п'ятеро молодих людей підірвали та обікрали банкомат. У зв'язку з реформами в Миколаєві більше не буде військових комісаріатів. Сьогодні відбувся 18-й радіодиктант з нагоди Дня української писемності. Доброго дня в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Сьогодні, в ніч на 9 листопада, група людей підірвала банкомат у Корабельному районі та забрала з нього гроші. Апарат розташовувався на зовнішній стіні багатоповерхівки поряд із приміщенням салону краси, в якому внаслідок вибуху спрацювала сигналізація. Поліцейські та спецпризначенці затримали п'ятьох втікачів. Усі члени організованого злочинного угрупування – місцеві жителі віком від 25 до 28 років, раніше судимі. Також правоохоронці знайшли їх сховок, де виявили знаряддя злочину – різаки, балони з газом та викрадені гроші. Слідчі розпочали кримінальне провадження за ознаками частини 5 статті 185 Кримінального кодексу України «Крадіжка», що карається позбавленням волі строком від 7 до 20 років із конфіскацією майна. До Миколаєва з зони операції об'єднаних сил повернулися 200 бійців Національної гвардії України. Хто та як зустрічав нацгвардійців, бачила наша знімальна група. Військова частина 3039. Тут зібрались рідні та близькі бійців Національної гвардії. Останнє провели в зоні ООС 3 місяці. Ну, звісно, переживаємо, як же. Всі переживаємо. Ну, звісно ж, хвилюємось. Хвилювались, чекали дуже. Дочекалися, дякувати Богу. Їдуть, зустрічаємо. Добре, захисник нашої батьківщини. Все добре. Я ним пишаюсь. Чекали. Це в мене 4-й син і дуже хвилювались. Так трапилось, що саме молодший от у мене служить у армії. І це добре, нормально. Мужиком став. До військової частини під'їжджає колона. Виконували завдання щодо охорони і оборони особливо важливих об'єктів. Об'єкти знаходилися під цілодобовою охороною, вони несли там цілодобове чергування пильно. Ну і в разі, якщо ворог десь там підступав, вони негайно діяли. Ну, слава Богу, таких випадків за час ротації якби не було. Ворог не наважився підсуватися на наші позиції. На черзі – вручення грамот та подяк. Бійці розповідають про службу неподалік Маріуполя. Виконували заняття, завдання з охорони та оборони рубежів згодних опорних пунктів. Виконували завдання сумлінно, добросовісно. Ну, несли службу. Та ви знаєте, наша частина вже не перший раз виконує там поставлені нами задачі службово-бойової діяльності. І цей раз не обминуло. Ви, як вже чули на шикуванні, що командир сказав, що з відміна. Від себе, так як я там був, можу сказати, на тверду четверку, навіть з плюсом. Так що не стидно за себе, за своїх хлопців. Грошове забезпечення нацгвардійців, які виїхали в зону ООС, різниця з тим, що на мирній землі. Особовий склад, який виконує завдання в районі операції об'єднаних сил, окрім свого грошового забезпечення, отримує також надбавку, згідно указу президента України, в сумі 4200 гривень. Бійці Національної гвардії повернулися без втрат та поранених. Тепер на них чекає відпустка. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На Миколаївщині тепер не буде військових комісаріатів. Їх реструктуризують у територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Про це повідомили під час брифінгу у обласному військовому комісаріаті. Зміни відбудуться у всіх поки що військових комісаріатах. У області територіальні центри комплектування будуть розділені на 2 зони – відкриту і закриту. У відкритій працюватимуть інформаційні зони та ресепшн, який замінить турнікет та чергових. До кінця поточного року військові комісаріати мають надати місцевим адміністраціям програми реструктуризації. Повністю перейти на новий формат функціонування установ планується до кінця 2019 року.
З переходом на територіальний центр комплектування даних громадяни, що касається військової служби контракту, соціальних питань, вони будуть кожного дня мати можливість на протязі робочого дня звертатися як в обласний військовий комісаріат, а це буде на наступному році територіальний центр комплектування, так і в районі територіальний центр комплектування. Це надасть більш продуктивно, якісно надавати послуги. Як сказав військовий комісаріат, і упередить корупційну складову, тому що воно все буде прозоро. Перевірка готовності особового складу та спецтехніки до роботи у зимовий період. Миколаївські рятувальники навчалися на полігоні. Перший етап навчань відбувся на автодромі біля Матвіївки. Водії аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області тренувалися експлуатувати важку інженерну техніку, вдосконалювали навички водіння. Навчалися практичному управлінню та швидкому переміщенню техніки до інших локацій. Сьогодні, згідно плану, залучалося 7 одиниць техніки і біля 30 осіб водійського складу. Були відпрацьовані навики роботи з інженерною технікою, з інженерною машиною розгородження, яка у нас залучається при великих снігових заметах, з автомобілем КРАС шнекороторною установкою, БТРами, БРДМами, а також автомобілі, які залучаються для обігріву особового складу. В цілому особовий склад поставлений завданнями впорався, зауважень та виходу техніки під час проведення занять не було. Життя після війни в Миколаївському обласному палаці культури відкрився всеукраїнський форум «Ветеран. Успішний підприємець». Ветеринарна клініка, полунична ферма, мережа кав'ярень, послуги 3D-друку. Усього ветерани антитерористичної операції та операції об'єднаних сил з усієї України представили 45 проєктів. Хочу сказати, що ми тому всі сьогодні вам зробили. Сьогодні в Україні ветерани підприємці – це певне соціальне явище. Дійсно, з'ясували, що деякі ветерани АТО, які повертаються з зони ведення бойових дій, вони, коли повертаються додому, не хочуть займатися тим, чим, де вони працювали до цього. Це пов'язано з різними факторами, особливо це ті психологічні зміни, які з людиною відбуваються після війни. Він стає мужніший, він стає більш визначений, він стає більш принциповий, він стає більш наполегливий. І саме тому дуже багато учасників АТО стали підприємцями. У деяких це не виходить, а у деяких це стає дуже успішно. І саме такі успішні проекти сьогодні представлені з усієї України тут. Сьогодні, 9 листопада, в Україні відзначають День української писемності. З цієї нагоди кожен охочий житель країни сьогодні мав можливість долучитися до традиційного радіодиктанту. Офіційне гасло цьогорічного заходу – хештег «Пишемо разом». Основна мета диктанту – єднання навколо мови. Усі охочі традиційно можуть надіслати роботи поштою на адресу вулиця Хрещатик, 26, Київ, 01001 із позначкою «Радіодиктант». Лист має бути надісланий того ж дня або 10 листопада. Про це свідчитиме поштовий штемпель. Або відсканувати та сфотографувати тексти впродовж 24 годин після закінчення акції надіслати електронною поштою. Зображення має бути якісним, текст написаний від руки. Роботи, набрані у будь-якому текстовому редакторі, не розглядатимуться. Комісія приймає також тексти, написані шрифтом Брайля. 11 листопада текст радіодиктанту буде оприлюднено на сайті UA Українське Радіо. Тож усі охочі зможуть перевірити свої
свої знання. Нагадаємо, текст для радіодиктанту замовляють спеціально. У ньому немає авторських знаків чи суперечливих орфограм. Минулого року свої радіодиктанти надіслали 28 999 учасників. Жодної помилки не зробило 123 учасники. Детальніше, як писали радіодиктант у Миколаєві, дивіться у наступних випусках. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск буде рівно о 17:00. Залишайтеся з нами.